Вітаю, геймери! На зв'язку LPC Gaming. Ну шо, як вам ціни на нову комплектуху? А как это мы скакнули от 150 тысяч к 20 миллионам? Рисковато для 30 секунд. Базовий компік на 7500F та 5060, який декілька місяців тому коштував 37-39 тисяч, зараз вилазить вже за полтос. Справа в тому, що я ще встиг зібрати собі нову ракету, тож зараз підготуємо до продажу мій особистий ПК. Справжній звіра М4 платформи, який я не чистив півроку. Звичайно, що для контенту. Розберемо, почистимо, перевдягнемо і протестуємо все, що тільки можна. Першим ділом знімаємо передню панель та збираємо пил, щоб він не розлетівся по всій хаті. Звичайно, ці фільтри потрібно чистити як мінімум раз на тиждень, а краще раз на 3 дні, але погодьтесь, так було б не дуже ефектно. Переходимо до внутрішньої частини корпусу та відключаємо кабелі живлення відеокарти. Далі знімаємо вертушку з радіатора, піддіваючи залізні скоби. Багато з них кріпляться по-різному, але зазвичай ось так виглядає дефолтне рішення. Викручуємо гвинти кріплення і знімаємо. Як ви бачите, за півроку звичайний MX4 почуває себе добре. Висмикуємо з матері всі кабелі, витягуємо через іншу сторону корпуса, щоб вони нам не заважали. Викручуємо всі гвинти з плати, достаємо і обережно прибираємо. Наостанок відкручуємо блок харчування та переходимо до спеціалізованої кімнати для чистки. Ось такого криптоінвестора я придбав з Китаю, думаючи, що він спростить мені життя. Але спойлер, нічого краще народної щіточки за 40 гривень ви не знайдете. Ну що ж, процес не такий вже й складний. Шукаємо всі місця, де є пили, нищимо його. Я думаю, дивитись на це не дуже цікаво, тому давайте я краще покажу вам, яка в мене обновка. Весь звук, що ви чуєте, записаний саме на цей Fifine AM8 Ampli-Game. Раніше я мучився з диктофоном свого телефону, запиши, скинь, очисти через штучний інтелект. А зараз чистий кайф з коробки. Особливий прикол у тому, що саме він висів у мене в бажаному на розетці. І тут мені на пошту прилітає лист від Fifine. Для каналу в 500 підписників це взагалі розрив. Приємно, що тут 0 ТЗ, мені дали повну свободу, тому зараз ви почуєте мою чесну і непідкупну думку. В моїй комплектації йде мікрофон, 2-метровий Type-C кабель і пантограф. Хто не знає, кріплення до столу. Є версія на ніжці, але я вважаю, що пантограф – це база. Це динамічний мікрофон, хто не в темі, він ловить саме твій голос, а не те, як гуде твій системник чи клацає механіка. По підключенню повний plug-and-play по Type-C, але для аудіофілів є XLR роз'єм під звукову карту. Офіційного софту для нього нема, і мені сказали, що я можу користуватись любим, яким захочу. Але по факту я з ним нічого не робив. Підключив і полетів. Все керування під рукою. Є 2 фізичні крутилки. Верхньою виставляєш гучність самого мікрофона, щоб не кричати тімейтам у вуха, а нижньою гучність в наушниках. В яких наушниках? Це ж мікрофон, скажете ви. А ось саме дуже крута фіча, яка мене спасла вже не один раз, це 3,5 мм джек знизу для вух. Якщо бездротові сіли посеред катки, встромив прямо в мікро і граєш далі. Красива сенсорна кнопка м'юту, один тап і тіммейти не чуєш, як ти кашляєш чи... Мама, да выслушай! Какая ты дура! Пошла ты на дура! Ну ви зрозуміли. Мій особистий лайфхак. Комплектний дріт бісив тим, що його треба було намотувати на пантограф як колгоспник. Я психанув, зняв заглушку, трохи сточив коннектори, пропхнув кабель всередині стійки.
Тепер сетап виглядає на мільйон. Порада для Fifine: робіть конектори вужчими і це буде ідеально. Що ж у підсумку? Тестив я його 3 місяці і мені зайшло абсолютно все. Мінімалістичний дизайн, як я люблю, RGB підсвітка, яку можна налаштувати під свій вайбік, і зрозуміле і зручне керування. Ну і звичайно якість звуку. Дякую Fifine за такий подгон і за те, що з розумінням віднеслись до затримки виходу відео. Ну а ви, геймери, якщо хочете таку саму імбуляну собі, посилання в описі під відео. Ось такий результат ми отримуємо через 15 хвилин великої чистки. До речі, так як ця збірочка зараз буде мігрувати в інший корпус, саме цей Be Quiet Pure Base 500DX з 4 недефолтними PWM-кулерами SilentWings 2 я хочу розіграти в своєму новоствореному телеграм-каналі, підписавшись на який ви будете в курсі всіх важливих останніх новин зі світу технологій, ігор та софту. Новий такий зараз коштує десь 5 плюс 2000 на кулери. З нюансів тільки невеличкий скол на боковій панелі, але, як то кажуть, дарованому коню. А тепер давайте до комплектухи. Матуся Gigabyte B550 Aorus Pro V2. Прекрасна дощечка з адекватним живленням і всім потрібним по підключеннях. Без зайвих понтів і дуже надійно. Камінчик Ryzen 7 5700X3D – це один з найкращих варіантів для ігор на M4 платформі. Має прекрасні показники по FPS, особливо там, де ігри люблять кеш. Так, зараз ви побачили причину подорожчання оперативної пам'яті на 400%. G-Skill Ripjaws на 32 ГБ з частотою 3600 МГц. Дефолтний об'єм на 26 рік під сучасні ігри, монтаж і роботу. Охолоджувати процесор буде тихий пупс Be Quiet Dark Rock Slim, ефективний і без зайвих приколів, просто робить свою роботу. Королева балу – абсолютна імба позаминулого покоління, відеокарта RX 6900 XT у чудовому виконанні MERC 319 від XFX, яка і зараз нелегкому вивозить 2К та 4К в нативі. Дуже вигідно вдалося придбати її з Європи новою в 2023 році. А годувати весь цей табір буде надійний, середньобюджетний на момент покупки Chieftec Proton на 750 Вт, 100 раз відтестований під всіма можливими навантаженнями і відключеннями, жодного разу не зрадивши. Акваріум без компромісів, немаленький такий корпусець моделі CG530 від компанії Глибокий Олух. Одразу скажу, він мені сподобався, хоч і має деякі нюанси при збірці. Дуже детальний розбір на нього ви можете побачити в огляді гесідів. Запхати в нього можна аж 10 кулерів, що я і зроблю. А Psyren серії 7 Pro вже перевірені мною від руду, які чудово відпрацьовують за свою ціну і мають прекрасний зовнішній вигляд. Ну і як то кажуть, розібрати може кожен. Давайте збирати цього красення докупи. Кулери будуть підключатися по 3 штуки в окремі порти на платі, щоб можна було ідеально налаштувати по балансу охолодження і тиші. Пам'ятаєте, я казав вам про нюанси при збірці? На цьому етапі я дам вам пораду. Якщо ви вирішите збирати в цьому корпусі, нижні гвинтокрили потрібно ставити в самий останній момент, перед встановленням відеокарти. Чому? Бо вони стоять майже впритик до плати і ви не зможете підключити корпусні кабелі до неї. І ще порада. Якщо ваша плата формату ATX, перед збіркою уважно подивіться, де у вас знаходиться роз'єм USB 3. Я вже звик, що на нових мамусях він десь під 24-контактними попав в просак. Тут він знаходиться поруч із пінами кнопок на корпусі, і кулерки ніяк не дозволяють його підключити. Тож вихід із ситуації ось такий невеличкий подовжувач з маленьким конектором. До речі, яку саме?
Та за скільки грошиків нову імбулю я зібрав собі, ви побачите в наступних відео. Також вже відзняв ще 5 ПК, але на жаль монтаж йде не так легко та швидко, як хотілося б. Не забувайте підписуватись на мій новостворений телеграм-канал, де я буду ділитись з вами останніми важливими новинами зі світу ПК, ігор і технологій. Також плануються регулярні розіграші Steam ключів, можливо якихось скінів на КС-очку чи комплектуху для ваших тачанок. Що хотілося б сказати окремо про такий тип корпусів, кабель менеджмент тут просто імбовий. Навіть маючи 10 вертушок, тобто 20 проводів, все можна організувати охайно. Друзяки, якщо не важко, приділіть 20 секунд свого часу, щоб прожати ваші здоровезні геймерські пальці догори і написати коментик. Це дуже важливо для мотивації і розвитку каналу. Ну що ж, нарешті момент першого включення і... Two hours later. Виставляти цю чорну скелю я буду на OLX і на мономаркеті за 55к. Пошоршавши ринок, я думаю, це абсолютно адекватна ціна на сьогоднішній день. Порада від бувалого. Якщо купуєте BV Compix, завжди просіть тести формарк, особливо якщо відюха 5-6 тисячної серії від AMD та 20-30 серії Nvidia. Бо майнінгу тоді наплодив дуже багато проблем. Паралельно покажу вам тест 3D Mark, щоб довго не дивитися на того волосатого пончика. Він дуже корисний, щоб порівняти свої результати з результатами інших людей на таких же системах. Одразу буде зрозуміло, чи може щось ви налаштували не так. Пончик відкрутився півгодини і маємо чудовий результат для цієї 300-ваттної бомбіни. Останній Асасін залітає з двох ніг в нативі на ультрапресеті в 2К, але звичайно без рейтрейсингу у 85 плюс кадрів. Картинка дуже чітка і плавна. Підрубаємо FSR на якість і отримуємо в середньому на 22% більше кадрів. Тут діло ваше, вибирайте те, як вашому оку приємніше. В 4К на тих же самих ультрах з апскейлером на якість картинка топова. І хоч, як ви бачите, пам'ять під зав'язку, фреймрейт рівненький та стабільний. Саме у цьому режимі я проходив цю гру. У лічильнику ударів 2 цей компік почуває себе прекрасно. У Full HD на високому пресеті за нізотропкою на 16 і MSA на 4 стабільно без просадок вище 300 FPS. З кіберспортивними налаштуваннями, звичайно, буде вище, але я грав саме на такому сетапі. В 2К все майже ідентично, так як це більш процесорозалежна гра, різниці в катці ви, мабуть, і не відчуєте. В моєму любому кіберпанку можна не транити у 120 плюс кадрів на ультрапресеті в нативі,
але звичайно без промінців. Грається шикарно, особливо після патчу 2.0, бажаю всім перепройти його, бо це реально майже дві різні гри порівняно з релізом. Ось таким є досвід з високими лучами. Так, можна пограти з загальними налаштуваннями графіки і добитись десь кадрів 80 з фреймгеном, але повірте, воно того взагалі не варте. 4К на ультрапресеті в нативі на фреймгені ганяти можна, але трішки відчувається ватність в управлінні. Картинка чудова, але пропускаємо дані налаштування. І наостанок сетап, на якому саме я проходив цю гру. Пресет високий, FSR на якість і 115 плюс кадрів вам забезпечено. Порівнюючи з ультрою на цьому розширенні, ви реально майже не побачите різниці. Бога війни ця машина перетравлює на ізі. 2К в нативі на ультрах просто як насіння. До речі, в Рагнароці ситуація майже один в один, тільки з FSR на якість, або можна заюзати фреймгенчик, якого в оригінальній частині, на жаль, немає. Хоча чи потрібен він? Ну і в 4К в нативі суперякісна і стабільна картинка без просадів. В прокачаній версії 5-ї GTA-шочки ми врубаємо на максимум все, що тільки можна, і так, навіть рейтрейсінг. Картинка ідеально плавна, чітка і красива. І чого б ні, гра все ж таки старша за деяких моїх підписників. В 4К рейтрейсінг вже відпадає, але на ультраналаштуваннях в нативі стабільні 90 FPS. Hogwarts на максимально можливих налаштуваннях в 2К з FSR на якість йде стабільно у 80-100 кадрів. Справа зверху ви можете побачити ту саму пробіжку, тільки з генератором кадрів від Intel. В цій грі він працює дуже гарно, тож якщо маєте високогерцовий монітор, включайте і кайфуйте. В 4К все також топ, омріяні 60 плюс кадрів ми маємо, а з генератором взагалі можна балдіти. Головний розбійник 24-го року, який ложить на лопатки майже всі ПК, йде у нативі у 70 кадрів на ультрах. І тут хотілося б взяти паузу. Багато людей в коментах засирають DLSS та FSR за мильну картинку та артефакти, тож саме для вас я зробив наглядне порівняння. Ось так виглядає картинка в нативному 2К, а ось це FSR на якість. Ще раз, ось це натив,
А це FSR на якість. Тож підрубаємо його і полетіли. Плюс 20 кадрів і більш чітка картинка, я думаю, вагомий аргумент. Погоджуюсь, що всі ігри виглядають по-різному при апскейлерах, але у переважній більшості все стає тільки краще. В 4К на ультрапресеті без проблем отримуємо 60 плюс кадрів. Звичайно, хотілося б і RTX додати, але карта, яка його вивезе, коштує в 4 рази дорожче за весь цей комп. Так як я збирався випустити це відео взагалі-то під Новий рік, думав, атмосфера зимнього Нью-Йорку буде в тему. Хоч і життя вносить свої корективи, людина-павук насичує своїм вайбіком в любу пору року. Ультраналаштування натив не перевершено. Можете помітити тут, що мінімальні кадри щось дуже мінімальні. Оце Віндулік вирішив накатити обнову, як завжди, у самий потрібний час. Порада від LPC Gaming. Зайдіть в налаштування, оновлення і безпека і встановіть все, що доступно. Нажміть кнопочку «Призупинити оновлення на 5 тижнів». Нічого глобального за цей час майки не випустять, але мікрофрізи під час фонових оновлень у вас пропадуть. А через 5 тижнів робіть все по тому ж самому скрипту. Оновились, призупинили. З Віндою розібралися, тепер до 4К. Так а що тут казати, 85 кадрів по середньому показнику FPS на ультрах в нативі, думаю, каже сам за себе. PUBG – це PUBG. Тут все як і 9 років тому. Мікростатери присутні, нічого ми з ними не поробимо. А взагалі грається чудово. Я чесно не фанат, але іноді з друзяками можна залетіти по фану. На ультрах маємо 165 кадрів, якраз під частоту мого монітору. Саме на такому пресеті я і грав, бо ось ця кіберспортивна трава і текстури мене кумарять. Але в 4К ситуація наступна. Так як це більш процесорозалежна гра фепесів, то зазвичай буде стільки ж, а може і більше. Тож ви можете підробити віртуальне розширення в налаштуваннях драйвера вашої відюхи і балдіти від картинки, не втрачаючи продуктивність. Чудово ця збірка підходить і до RDR. Натив, DirectX 12, ультра налаштування і маємо суперстабільні 100 плюс кадрів в 2К. В 4К ви теж зможете насолодитись якісною, плавною картинкою, вивалившись перед великим екраном, з геймпадом і поринути у світ дикого заходу. Ну і завершує цей тест рідний, потужний та незламний Stalker 2. Чесно, я не фанат і ніколи не грав попередні частини, не знаю лору і нюансів, але бачу, що з кожним оновленням начебто ситуація в плані продуктивності стає кращою. В 2К в нативі на епічному пресеті якості можна грати в 100 кадрів. Думаю, цього більше ніж достатньо. No, don't do it to him. You would В 4К в нативі грати можна, але 55 кадрів по середньому показнику – це щось таке собі. Тому підрубаємо FSR на якість і маємо чудову картинку і топовий фреймрейт.
Дуже дякую, друзі, хто додивився до кінця. Нові відео вже в процесі монтажу і більше такої затримки між випусками не буде. Не забувайте підписуватись на мій новий телеграм-канал. Хочу зібрати реально топове та лампове ком'юніті людей, які люблять все, що пов'язано з ПК-іграми і технологіями. Як завжди на зв'язку, LPC Gaming.